Україна здобула третє золото на паралімпіаді у Сочі. Український біатлоніст Віталій Лук'янченко став дворазовим паралімпійським чемпіоном. Він переміг у біатлонній гонці на 12,5 кілометрів серед чоловіків з вадами зору. Лук'яненко пройшов дистанцію без промахів, що й дозволило йому на 10 секунд випередити Миколу Полухіна з Росії. 5 секунд до п'єдесталу не вистачило ще одному українцеві Юрію Уткіну. Дворазовою призеркою у Сочі сьогодні стала і Оксана Шишкова. У біатлонній гонці на 10 кілометрів серед жінок з вадами зору вона поступилася лише двом росіянкам. Інша українка Ольга Прилуцька фінішувала з четвертим результатом. Після цих медальних стартів збірна України зберігає третю сходинку в загальнокомандному заліку. Одним золотом українці поступаються німцям. Беззаперечні лідери – господарі паралімпіади. У росіян 11 золотих нагород.